Із 3 гривень до 15 за рік капуста здорожчала у 5 разів, такі дані аналітиків EastFruit. Усе тому, що аграрії посадили менше овочів, ніж минулого року. Той був збитковим. А ще український товар відправляють на експорт. Наші журналісти побували на ринку, поспілкувалися з експертами та фермерами і дізнались, чи зростатиме білокачанна у ціні надалі. Олена вже уявляє, які смачні голубці вийдуть з цієї капусти. Ними ввечері частуватиме всю родину. Каже, білокачанна незамінна на кухні, адже вона універсальна. Білок мені обійшовся 37 гривень. Ціна вона не виросла сильно, вона була 13, зараз 15. Ну, крім голубців, борщ, там, солянку варю, ну, тож готовлю, квасим. Ціна вполне приємлива. На Криворізькому ринку прилавків із капустою небагато. Утім, купують її добре, каже продавчиня. Ірина згадує, торік до холодів за кілограм білокачанної правила по 7-8 гривень. Нині цінник підскочив до 12. В момент посівної, коли потрібно було сіяти овочі, тобто морковку, капусту, бурячок, земля була дуже суха. Тому багато ті, які займалися фермери цим, не змогли посіяти довго, чекали, поки земля буде, ну, дощ пойде, щоб пішов дощ. От, тому багато не посадили взагалі. Не жалуються. Ніхто не говорив, ніхто не возмущався. У нас ще, по крайній мірі, ніхто. На ринку ціни коливаються. Молода капуста – 20 гривень, а за кілограм білої можна віддати від 12 до 15. У супермаркеті – близько 14. За молоду там правлять 20-27. Ціни цьогоріч підскочили, бо фермери посадили менше капусти. Дався в знаки надлишок, який зібрали у 2020-му. Тоді деталі також знімали про це сюжет. Щоб вона отут лежала на кучиці, швидше погнила. Анатолій Степанович викидає капусту назад на город. Майже тонну зібрав ще минулої осені. Сподівався, встигне розпродати до нового врожаю. Та почався карантин і товар просто згнив. Попри невдалий для аграріїв 2020-й, Олександр цьогоріч посадив ту саму кількість капусти. І не прогадав, адже цієї зими овоч зріс у ціні і водночас збільшилися і витрати. Є такий шкідник, як тріпс. Може, замітили, капустинки як береш, знімаєш листочок, а воно там рижий такий листочок. Оце свою чорну справу зробив тріпс цей. Виходить, важко вирощувати капусту. Всі вже зібрали зараз, тепер йде реалізація товару з сховищ. Складські накладуються затрати. На здорожчання капусти вплинув і експорт. Нашим фермерам просто вигідніше продавати за кордон, ніж реалізувати в Україні, кажуть агроексперти. Звичайно, дана культура не експортується в великих об'ємах, не імпортується, це якщо пізні сорти, ми говоримо. І все стабільно розподіляється по сезону, якщо продукція є. Коли ж зовнішні покупці запрошують продукцію, ми вибираємо найкраще, тому що такі требування у покупців. Експерт прогнозує, ціни на капусту зростатимуть і надалі, адже незабаром наш урожай може закінчитися. І йому на заміну, ймовірно, прийде імпорт. Юлія Зягінцева, Софія Москаленко, Валерія Заярна, Євген Дрозд та Владислав Смичков. Деталі.